Уряд, цей уряд, зіткнувся з проблемами, з якими не зіткнувся жоден уряд за останні 20 століття на європейському континенті. Їх можна тільки привітати, що вони з цим не стикалися. Проблеми Греції – ніщо порівняно з проблемами України. В Греції немає російських танків і тисяч загиблих. І втрати 20% економіки. Щоправда, 300 мільярдів вже дали, і ще 80 мільярдів пообіцяли. Це так, щоб цифри були порівняння. Греція, яка населення в 4 рази менше, ніж Україна. Без російської агресії. 380 мільярдів євро. І Україна. 17,5. І ще 7,5 від США і інших донорів. Ми вдячні за цей рівень підтримки, який є сьогодні для України, але треба відверто визнати. Ми є жахливо недофінансовані. Саме тому нам необхідна успішна операція по реструктуризації боргів. І успішна операція по поверненню 1,5 мільярда доларів до державного бюджету. Вкотре заявлю політичну і економічну позицію уряду. Наші кредитори отримали пропозицію від уряду країни. Ця пропозиція є ринкова, ця пропозиція є справедлива. І ми сподіваємося, що кредитори будуть кооперативні і приймуть нашу пропозицію і не словом, а доларом США допоможуть українському народу. Не ми брали ці кредити. Ми усвідомлюємо свою відповідальність за фінансовий стан держави, тому що кредитори не розрізняють, хто підпис ставив. Було написано від імені України. Але прошу, щоб кредитори так само усвідомили свою відповідальність. І тоді, коли видавали кредити колишньому українському президенту, він, до речі, бачите, він за 3 роки 40 мільярдів зібрав. Нам 17,5 вдалося, він так за 3 роки у приватних кредиторів 40 взяв. Тому завершення реструктуризації боргових зобов'язань країни – позитивному руслі, це є одне з основних завдань, тому що це завдання впливає на все інше. Ми не маємо права перекладати борги на наших дітей, внуків і правнуків. Сьогодні обслуговування державного боргу України за обсягами рівно сумам, які ми витрачаємо на національну безпеку і оборону. 5% віддаємо армії і 5% віддаємо кредиторам по кредитам, які не ми брали.